Останніми днями німецька поліція постійно повідомляє про підпали приміщень, де планують розміщувати біженців чи де вони вже живуть. Згоріла будівля під Штутгартом, підпали зафіксовані у Баварії та Лейпцигу. А ось що залишилося від спортивної зали у містечку Наувен під Берліном. Із вересня тут мали б жити близько сотні біженців. Ми обурені нападами на біженців. Ті, хто це роблять, це не більшість. Вони не ті, хто характеризує Німеччину. Пожежники гасять полум'я, а політики – обурення. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель відвідала німецький Гайденау. Протягом декількох ночей тут були запеклі сутички між правими екстремістами та поліцією, що охороняла біженців. Постраждали понад 30 правоохоронців. Ми повинні докласти усіх зусиль, щоб стало зрозуміло. Немає виправдання тим, хто ставить під сумнів гідність інших людей. Немає виправдання тим, хто не готовий допомогти там, де потрібна правова і просто людська допомога. У Німеччині, на відміну від багатьох інших європейських країн, відносно ліберальні закони щодо надання притулку. За офіційними оцінками, у 2015 році в Україну прибудуть 800 тисяч біженців. Це в 4 рази більше, ніж минулого року. В Європі найбільше біженців приймає Німеччина, Швеція та Австрія. Нам потрібно уніфікувати процеси в Європі, створити рівні стандарти. На нашу думку, це потребує введення системи обов'язкового квотування, що забезпечує справедливий розподіл мігрантів у Європі. Кількість мігрантів, що накопичилися зараз біля кордонів Євросоюзу, за найоптимістичнішими оцінками – десятки тисяч осіб. На Німеччину припадає майже половина всіх заяв щодо надання притулку, які подаються у ЄС.